Команди оператора, тобто мої команди, за допомогою віддаленого терміналу телефону я посилаю на сам робот. Там є спеціальна плата керування, яка вже керує всіма процесами роботи БНРК. Такого робота-маніпулятора можна відправити в епіцентр подій. Він замінить людину при роботі з радіоактивними матеріалами при пожежах чи розмінуванні. Його винахідник Гліб Карягін лише в 10 класі та вже може конкурувати з провідними інженерами світу. За статистикою, роботи вже сьогодні можуть замінити половину робочих місць. В світі активно роботизовано працюють поліцейські, паркувальники та офіціанти. А ще машини можуть доглядати за деревами, лагодити лінії електропередач та навіть замінити учителів в школах. Та найбільший попит на роботів у небезпечних професіях, де виявляють та знешкоджують вибухові пристрої і гасять пожежі. Учень київської МАН додав універсальності. Його робот може модифікуватись під конкретну задачу. У нього широкий спектр інженерних прикладних завдань, які він може виконувати. Як і розміновувати, так, наприклад, і допомагати людині при подоланні наслідків певних там або радіоактивної певної якоїсь аварії, або при аварії на вибухових складах. Робот має два маніпулятори. Перший виконує основні технологічні функції. На допоміжний можна встановити додаткові механізми, відеокамери чи необхідні різальні інструменти. Спеціальна плата в мікроконтролері керує всіма режимами роботи, пересувається на гусеничній платформі, а спеціальні датчики допомагають орієнтуватися у просторі. Це поки що не реалізований ультразвуковий датчик, який я використовую для того, щоб виміряти дистанцію до того об'єкту, який потрібно захопити. Гліб планує додати в машину робототехнічний зір з допомогою мікрокомп'ютера. Він зможе розпізнавати образи та отримує ще більше функцій. Поки що це прототип, тобто функціональна модель, на якій можна відпрацювати основні етапи розробки, механізми, агрегати. На втілення ідеї школяр витратив рік та 15 тисяч гривень. Та це не фініш. Планує навчитись керувати роботом на дуже великих дистанціях. Саме основне – це відшліфувати саме програмне забезпечення, яке потім буде легко модифікувати. Поки що вона виглядає як іграшка, але в майбутньому я вже хочу дорозвинути до дійсно, так скажімо, бойового робота. На відміну від Європи, в Україні такі роботи поки не поширені, тож Гліб планує реалізувати свій проект саме тут.